Всім-всім привіт! Рада вітати кожного парфлюбителя, який сьогодні завітав на мій канал. Можливо, ви дивитесь мене давно, а можливо, тільки вперше зайшли до мене в гості. Я вам всім дуже сильно рада. Мене звати Аня, хто ще не знає. І сьогодні на моєму каналі буде, по-перше, розпаковка трьох класних ароматів новинок моєї парфюмерної колекції. І, по-друге, це буде коротенький огляд всіх тих трьох ароматів. Аромати з'явились у мене нещодавно, повної картини ще в мене не склалося про ті парфюми, я їх ще як слід не поносила, хоча купляла я їх не всліпу, я знала їх до того, але тим не менше їх треба поносити, щоб як слід зрозуміти і тоді вже ділитися більшою кількістю з вами інформації. Сьогодні буде перші такі поверхневі враження, скажімо так, після того, що я поносила ті аромати буквально пару раз такими повноцінними пшиками, не з маленьких відливантів, не з маленьких фірмових пробників, а вже як слід оросившись ароматами. Почнемо ми з парфюма, який в мене з'явився. Самий перший з тієї трійці – це Maubusin Histoire de Femme Sensuelle. Чуттєва історія жінки, якось так воно перекладається, дуже гарна назва. І прошу подивитися розпаковку цього аромату. Ну і при розпаковці ви побачили, який це класний, мінімалістичний, білосніжний флакон. Я дуже люблю білі флакони, і особливо такі, які не просвічуються. Тобто такі сніжно-білі, ще й таких чітких, гарних геометричних форм. Тут дуже гарний такий логотип Maubusin. Флакончик мені дуже сподобався. Всередині він такий матовий, по боках він глянцевий. І тут написано у нас також Maubusin. Аромат мені дуже сподобався. Перед покупкою я його слухала в сліпих затестах. Мені його присилала Олена, яка живе тут в Польщі, яка також любить парфюми, має величезну колекцію ароматів. І він мені в сліпих затестах зайшов, дуже сподобався, адже я люблю такий напрямок ароматів. Ароматів кремових, пудрових, доглядових, ароматів чистоти. В принципі, це все, що можна сказати наразі про цей аромат. Тут в нотах у нас перших заявлено праліне, потім в середніх нотах фрезія і троянда, і в базі білий муск. Все, окрім праліне, я тут чую дуже-дуже добре. Я не чую тут ніякої гурманськості, ніякої шоколадності, цукерковості. Ну, взагалі, чула від багатьох блогерів, що цей аромат пахне їм трошки ретро. Я, в принципі, не можу так сказати, бо для мене аромати чистоти – це така класика на всі часи, які будуть популярні завжди. Можливо, якась трошечка відтіночок ретро тут є, якогось крема, якоїсь помади, якихось пудрових квітів, якоїсь квіткової пудровості і косметичної пудровості. Ну, аромат, в принципі, косметички. Отак би я назвала цей парфюм. Його порівнюють на фрагрантиці з кремом Нівея. Ну, я так не можу сказати. Так, певна кремовість тут є, але от суттєво Нівею саме я в цьому парфюмі не чую. В основному можу сказати, що це просто ідеальна пудра для мене на це літо. В мене ще одна є ідеальна, і в фаворитах я обов'язково, фаворитах літа я обов'язково скажу ще про ту пудру. Але ця пудра мене зачепила, вона мені сподобалася. Я колись багато про неї чула на Ютубі, дивилася оглядів блогерів, і мені було дуже цікаво, як це пахне, і цей аромат попався мені в затестах, і це якраз те, що я дуже сильно люблю.
Не знаю, що він мені так сильно нагадує. Чоловік мій, коли понюхав цей аромат, послухав його з мене, каже, що йому пахне ніби його бабцею. Це не означає, що це пахне ретро або якийсь бабусин парфюм, бабусина скриня. Це не в тому справа, пояснив він. Він сказав, що так приблизно пахло в хаті його бабусі. Якоюсь кремовістю, якоюсь доглядовістю, якимось дуже приємним, затишним запахом. Я згідна, от саме так він для мене пахне, чистотою, затишністю, охайністю, ніжністю, жіночністю. Можливо, якщо прискіпливо, детально покоперсатися в тому ароматі і ретельно пошукати ознаки того ретро, ви його тут і знайдете мінімально, але для мене особисто це абсолютно базовий, класичний аромат для жінки любого віку. Це може бути молода дівчина, це може бути старша жінка, і на обох цей аромат 100%, як на мене, буде звучати абсолютно гармонійно. Бо це абсолютно базовий нейтральний аромат доглянутості, доглянутої жінки. Кому не пасує доглянутість, я не знаю. Якщо згадати технічні характеристики цього аромату, то все в нього з тим добре. Стійкість в районі 5 годин на шкірі, шлейфу великого аромат немає, але все ж таки має. Він не сидить близько до шкіри, він чути з вас приблизно на витягнуту руку. Я вважаю, що для такого нюдового базового аромату цього цілком достатньо. Перші години він звучить досить потужно і яскраво, потім він притискається, і це такий дуже нюдовий, приємний, ніжний, жіночний, обвлікуючий аромат чистоти і доглянутості. Я дуже довольна покупкою, довольна, що тут великий об'єм, можна з задоволенням поливатися тим ароматом, задоволена, що покупка недорога, бо бренд Mobusin недорогий порівняно з іншими брендами, і там бувають досить якісні композиції. Мій найулюбленіший зараз в колекції – це Mobusin de Mobusin, класична композиція, якою я просто в захваті. От вже йде період осені, коли я буду носити цей парфюм, і цей другий наразі в бренді Mobusin, який мені дуже-дуже зайшов. Не збираюся зупинятися на досягнутому, хочу пробувати ще інші аромати, там досить багато цікавих парфюмів є. Хотілося б, звичайно, їх пробувати перед покупкою, шкода, що нема де послухати ті парфюми. Якщо от попались би вони мені десь спробувати, я чомусь думаю, я практично впевнена, що на тих двох ароматах з цього бренда я би точно не зупинилася. Наступний аромат, який з'явився в моїй парфюмерній колекції, це компанія Eldo, і аромат називається Roland Mure Un Amouret. Просто Un Amouret я його називаю, так мені легше. Цей аромат я нещодавно трошки розношувала, але я його знаю досить давно. Десь приблизно 1.5 роки тому назад, до війни, я познайомилася з фірмовими пробниками, відложила їх так в темний кутик чомусь і забула про той аромат. А от тепер нещодавно я згадала про них, про ті аромати, які маю в фірмових пробниках, достала, робила огляд на бренд Eldo, і я просто вчергове закохалася в цей парфюм. Я зрозуміла, що це повністю моє, це те, що я дуже сильно люблю. В мене зараз такий період, що я шукаю аромати з пачулі. Різноманітні пачулі, мене на них потягнуло.
І я впевнена, що восени вони мені цього року будуть заходити просто на ура. Мені хочеться собі купляти якісь нові парфюми на осінь з пачулі. І коли я попробувала цей пробник знов, я зрозуміла, що тут є пачулі. Саме пачулі мені тут дуже сильно відчулися в поєднанні з білими квітами, з неролі. Неролі тут дуже відчуваються гарно, такі витончені, трошки мелкуваті неролі. Коли я почитала піраміду того аромату, тут написано, що тут є акігалавут, неролі, ірис і ваніль. Чого я тут не чую? Це ванілі, тобто абсолютно він для мене не ванільний. Можливо, трішечки, можливо, крапелька, але все ж таки це прохолодний аромат, це навіть свіжак, я би сказала, бо пахне він для мене прохолодними пачулі, зеленими пачулі в поєднанні з холодним білим цвітом. Також ірисовість тут гарно відчувається. І оцей акігалавут, наскільки я пам'ятаю, це, по-моєму, якийсь різновид пачулі. Бо коли я почитала піраміду, дивлюся, ага, пачулі не заявлено, щось тут не те. А чому мені пахне пачулі? Мені все ж таки здається, що акігалавут – це щось з пачулі пов'язано. Ви, дівчата, якщо я не права, пишіть в коментарях, як ви знаєте, як ви вважаєте. Ну, мені він пахне саме от тими нотами, про що я вам вже сказала. Неролі, пачулі, дуже свіжі, такі повітряні, як свіжий вітер, я би сказала. Аромат пахне пудровості від іриса, тут, до речі, от немає. Більш така якась свіжість, повітряність, гарна витончена квітковість. Він пахне досить витончено, елегантно, благородно і дорого, не побоюсь цього слова. Такий аромат аристократ, от повна характеристика, що можна сказати про цей парфюм. Навіть коли ви його наносите декілька пшиків, він звучить не гучно, не нагло, не наполегливо. Так, він сочний, він насичений, але все ж таки це елегантний, стриманий і досить класично пахнучий аромат, як на мій погляд. Оці пачулі роблять цей аромат якимось статусним і дорогим. Не знаю, я останнім часом роблю висновки, що всі аромати, в яких є пачулі, пахнуть якось по-особливому. Любі види пачулі роблять аромати більш дорого звучащими. Навіть якщо в відверту гурманіку додають ноту пачулі, і вона залишається оцією пачульною базою, то це завжди цікавіше, як для мене звучить, змістовніше, ніж це би було без ноти пачулі. Тому пачулі для мене одна із найблагородніших парфюмерних нот. Що можу сказати по стійкості? Стійкість нього непогана. 5-6 годин я дуже добре чую цей аромат, але він вже сидить близько до шкіри. В нього є шлейф, і він довгий, але тонесенький. Він витончений, цей шлейф, тобто ви нікого не зіб'єте з ніг тим шлейфом. За ним хочеться водити носом, його хочеться вивчати і дивитися, хто ж одягнувся цей класний вишуканий аромат. Я ним дуже задоволена, я ним так уже масивно поливаюся. Хочеться мені, знаєте, як слід пропитатися цією парфюмерною красою і повністю на 100% ним насолодитися. Це однозначно фаворит мого літа, і я думаю, буду продовжувати носити його і восени. Мені здається, в більш прохолодну погоду він теж буде дуже гарний. Ну і останній, третій аромат цього відео, моя парфюмерна новинка цього літа – Eldo Dangerous Complicity.
Цей аромат я також знаю вже більше року. Мене з ним колись познайомив Крістіан на сліпих затестах. Боже, яка я рада, що в мене тепер 100 мл того парфюмерного щастя. І я ним буквально зараз поливаюся, я в ньому буквально купаюся в тому ароматі, бо мені от його реально хочеться. Його ніжності, його такої нюдовості, натільності, його жіночності. По нотах досить складна композиція. Тут у нас і ром заявлений, і китайський османтус, кашмірське дерево, іланг-іланг, єгипетський жасмин, кокос, сандал, шкіра, імбир, лавр, лоренокс. Лоренокс – це молекула з ароматом деревини і мускусу. Також є каламус. Що чую я в цьому парфюмі? Я чую безмежну жіночність, таку стриману, некричучу сексуальність. Аромат такий натільний, ніжний, абсолютно інтимний, але такий чаруючий і манливий, що від нього просто не можу відірвати носа. Я не можу відірватися, як я користуюся тим ароматом. Мені хочеться постійно його поновлювати, постійно його на себе бризкати, бо от така ейфорія просто від нього, коли я в ньому. Значить, що я в ньому чую? Ром я практично не чую, бо я би сказала про це, бо я не люблю алкогольних ароматів, і я би його ніколи не купила, якби я тут реально яскраво відчувала ром. Я тут відчуваю османтус, таку шершавість шкірки персика або абрикоса. Так, і тут відчувається не шкіра для мене, а замша. Дуже гарна, ніжна замша. Дуже красивого, можливо, бежевого кольору. Сандал тут відчувається, красива деревина і кокосова така вершковість трошки. Він для мене і кремовий, і пудровий, і деревний. Він з розряду таких, знаєте, ароматів, як Femminité du Bois від Сержа Лютанса. Вони зовсім різні, але от в тому самому напрямку. Дуже жіночні, сексапільні, інтимно звучащі аромати. Я в тому ароматі, як на диво, але почуваю, чомусь чую, відчуваю сливу. Не знаю, чому вона мені тут відчувається, ця слива. Така фруктовість. Можливо, це османтус так грає, не знаю. Дуже красивий аромат. Звичайно, що мені би хотілося, щоб він пах голосніше. Крістіан каже, що в того аромату все ж таки досить об'ємний шлейф, і він його дуже гарно відчуває. Можливо, я не чую його шлейфовим, а з мене він відчувається як шлейфовий. Ще не знаю, буду розношувати, буду робити всілякі експерименти, буду питати свого чоловіка, але наразі можу сказати, що я довольна як слон, що він в мене є, що він в мене є в великому флаконі, і от бачите, він досить в мене активненько йде. Тут в цьому ароматі приблизно то саме. Тобто за той тиждень чи два, що в мене ці парфюми вже є, я ними так капітально користуюся. Мені хочеться декілька разів на себе наносити, на протязі дня поновлювати звучання аромату. Тобто мене до них тягне і я абсолютно впевнена, що я купила то, що мені потрібно. Це абсолютно моє. Ну що ж, це всі мої парфюмерні новинки, про які я хотіла вам сьогодні розповісти. Сподіваюсь, вам сподобалося. Пишіть в коментарях, можливо, ви знаєте ці аромати, можливо, маєте в своїх парфюмерних колекціях, можливо, хочете поділитися досвідом спілкування з тими ароматами. Я завжди з нетерпінням чекаю на ваші коментарі. Завжди рада можливості поспілкуватися з вами. Ставте лайк, якщо вам сподобалось моє відео. Не забувайте підтримувати український контент на YouTube. Зараз в нього досить складні часи. А ми побачимося з вами зовсім скоро в моїх наступних парфюмерних і не тільки відео. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Слава Україні! Па-па!